Дорогі друзі, у попередніх відео я розповідав, що таке ідентифікація і кого вона стосується, як записатися на відеодзвінок для проходження ідентифікації і як заповнювати реєстраційну форму для відеодзвінка на порталі Пенсійного фонду, як готуватися до співбесіди з працівником Пенсійного фонду і які будуть запитання. Внизу під цим відео я підготував добірку із 6 відео, які про це розповідають. Ви можете переглянути їх у вільний час. Зараз я подам інформацію для тих пенсіонерів, хто має технічну можливість скористатися телефоном і зателефонувати до контакт-центру Пенсійного фонду. Цього, на жаль, не можуть зробити пенсіонери з окупованих територій. Не просто робити такий дзвінок із-за кордону, бо інколи довго доводиться чекати з'єднання з оператором. У вчорашньому відео я залишив номери контакт-центрів Пенсійного фонду в описі. Також ви можете самі знайти їх на сайті Пенсійного фонду, набравши у пошуку Google «Пенсійний фонд контакти». На цій хвилині багато хто виключить відео, бо всі вміють користуватися телефоном і знають, як це робити. Але раджу пенсіонерам дослухати і додивитися до кінця, бо є ряд важливих моментів, які треба знати. Перед тим, як телефонувати до контакт-центру, поставте біля себе паспорт та пенсійне посвідчення, запишіть собі на листочку свій номер телефону, який будете надавати для зв'язку, а також свою електронну адресу. Електронна адреса завжди пишеться англійською мовою. Подумайте і потренуйтеся, як ви будете її диктувати по буквах, підтверджуючи букву словом, де ця буква йде першою. Наприклад, моя електронна адреса починається Маркосвіт. Диктую так. М, як Марія, А, як Андрій, Р, як Роман, К, як Катерина, О, як Оля і так далі. Не забувайте за значок собачка, який він називається собачка чи равлик, як кому заманеться. Також не забувайте за крапки, нижні чи верхні підкреслення, якщо вони є в назві вашої електронної пошти. Щоб подати заяву за допомогою засобів електронного зв'язку, потрібно виконати такі дії. Зателефонуйте на один із номерів контакт-центру Пенсійного фонду України. Після з'єднання автовідповідач буде казати вам, що робити, та перерахує питання. З цього переліку запропонованих питань оберіть питання щодо виплати пенсій та ідентифікації та натисніть цифру 3 на клавіатурі телефону. Чекайте з'єднання з живою людиною, з оператором. Якщо вас не з'єднало з оператором, бо не було вільного на ту хвилину, повторіть дзвінок і ту саму процедуру з цифрою 3. Надайте оператору відповіді на питання, які він вам поставить для заповнення заяви на ідентифікацію, в тому числі адресу електронної пошти та номер телефону. Ось тут і стануть у нагоді документи і записи під рукою. Після подачі заяви на проходження ідентифікації у режимі відеоконференц-зв'язку з вами зв'яжеться працівник Пенсійного фонду для узгодження часу та способу проведення відеоідентифікації. Але це буде не раніше, ніж на 10-й день після вашого дзвінка. Відеоідентифікація здійснюється протягом 30 календарних днів, але не раніше 10 робочих днів з дати подання заяви чи звернення. У знаючих людей прошу вибачення за таке детальне пояснення, але, на жаль, в Україні є багато пенсіонерів, які зараз залишилися самими, без родичів або самотніми, і вони не дуже розбираються в цих тонкощах. Треба їм допомагати. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. З вами був Марко Світлий. До нових зустрічей!